другій годині 20 хвилин ночі до чергової частини МВС України Одеської залізниці надійшло телефонне повідомлення про вибух, який склався на 1483 кілометрі перегону станції Вигада – станція Дачна. В ході проведення заходів було встановлено, що вибуховий пристрій було закладено в двох місцях. Вибух стався під 15-м вагоном вантажного потягу, який йшов без вантажу. Загальна потужність вибухового пристрою склала біля 10 кілограм в тротиловому еквіваленті. Жертв та постраждалих немає.